Понад 6,5 тисяч учасників з Тернопільщини зареєструвалися на пробне ЗНО. З них левова частка буде складати тести з української мови та літератури, 1,5 тисячі – з математики та англійської мови, понад 1,000 – з історії України. Переважна кількість зареєстрованих на пробне ЗНО – це випускники закладів загальної середньої освіти, професійно-технічної і вищої освіти. З тих переліку можна було зареєструвати лише один предмет – чи фізику, чи математику, чи географію, чи іноземну мову. Завдяки пробному тестуванню абітурієнти зможуть перевірити свої знання та налаштуватись на основну сесію. Вартує пробне ЗНО близько 1,5 сотні гривень. В області буде працювати 500 пунктів тестування. 21 березня – з української мови і літератури, 28-го – з усіх інших предметів. Такими були дати проведення пробного ЗНО. Проте через карантинні заходи пробне тестування перенесли. Орієнтовно, якщо запроваджені карантинні заходи до 3 квітня, то я думаю, що десь близько того часу буде вказані дати проведення даного пробного тестування. І вже відомі нові дати. За інформацією Українського центру оцінювання якості освіти, тестування з української мови і літератури відбудеться 4 квітня. Тестування з інших навчальних предметів – 11 квітня.